вроде даже изображение на телефоне, на телефон снимать. Всем привет! У меня сегодня день рождения, и мы едем с мужем вдвоем на боулинг. Отдохнем немножко, потом вот зайдем в суши-бар, суши покушать, и уже домой салаты прошить, и вечером придут кумовья. Кровь приехала, и будем отмечать по-скромненькому мое день рождения. У меня юбилей. Хочу сказать спасибо тем, кто поздравил меня уже сегодня с самого утра на ютубе с днем рождения. Спасибо вам большое, мне очень было приятно. Ну, канал называется «Штучить». Дверь четко изображение. Так, я не понял, ты что, память забыть, или что? Знакомый клуб высвечивала. Ледова арена, фитнес-центр. Давно я тут не отдыхала. Уже вот. Вот-вот, 9, наверное. Последний раз я училась в университете с подружками. В аптеку или по водичку сначала? Золотый век, диви. На другом этаже була. А? По воду? Идем. Суши, возьми суши с собой. А что ты? Так ты ж с собою. Що дома їсти, та то не то. Да. То не то. Так не то, лучше зайдем. Ні. Будь в рот заглядати, я хочу сама спокійно посидіти. А дома? Що дома? Дергать будуть. Сука, убрали, сука, пусто. Просторно так. Ничего, если снимать буду? Так, до водички, да? О, не, водички обычно, чтобы таблетку запить. Башка трещить. Ну, до води. Чаї нараз є. А, це кофе. А чаї там з тої сторони, да? Ну, по чому Тіндер здоровий? Ну, от тут ще дороже, ніж в АТБ. В АТБ 118. Ага. На 20-ку, почитай. На термінал всегда дороже був. Ну зато тут товара, вибора. Соки, шмотки. Так, перестановки, що можна запутатися. А ну, златі, що то.
дивиться щось на дорогі. Ого. Барбі. Да, це такі ігрушки тут. Ну то що, канцелярія вся. Портфелі. Тут, наверное, портфелі по 1000, мені кажется. Ми вже купили портфельчик. Ще осінь. Що, з холодильника? Горлишко не буде? Болить, ні? Ледяна? Ну, звісно, холодно. Якщо б ще знайдете вода. А, тому що там перестановки ці. Акваняня. Детське. В чому ця акваняня? 7 гривень, тут маленька вона. 8 гривень. Малятко. О, така обезьянка, як у нас. Ще малянки. Ого, 182 гривні. Кошмар. За цю резинову ігрушку. А, це якась музикальна. Ух ти, прикольно. Ну мені жалко такі деньги давати. Сели на что-то воду. О, ось. Так диви, мошенська дороже, чим детська. Яка наша водичка тут є? Трускавецька. Бонаква. О, вон Буасон. Прозора або Бонбуасон. Ти яку взяв? І по чому вона? 9 гривень? 7 ще. А, ну нормально. Работає гардеробна. Будемо роздіватися. Thank you.
потом на камеру. Да. Я знаю. Ладно, покажи. Да не фокусируется камера, ты можешь на телефон. Все, идем. И тут даже можно, вот этот футбол. А ну стой, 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 подожди. А это что? А это что за игра? Это мячик, тоже забивает. Робот. Робот-футбол. Прикольно. Башка все не попускає. Так, сколько там времени? Без 15. Фильмец сегодняшнего дня. Быстро, конечно, игра. 5 минут и все. В терминале? Не. Квитки онлайн, квартал на 105.com. С использованием фонограмма. Ну, интересно. Ну, что значит фонограмма? Вживу, не буду спевать. Кімната матері і дитини. Де ця кімната? Дальше? Десь. Нема два. Без десяти. Чо, нормально. Я только что все 10 выбила. Так, пошла. Две штуки осталось. Я выбила страйк. Теперь мужа догнала. Ура, ура. Я тебе выиграла. У меня 108, тебе 102. Ура, ура, ура. Давай. Так. А, моя очередь? На, подеш. Снимай дорожку на мене. Сейчас выбьем страйк. Не выебешь.
Не уедешь, не уедешь. Ахаха. Нет! Ты подивись, ну, давай, кидай. Страйк. Нет. Ты все равно отстал. Можу місто малих покидати. У них дорожка світиться, можу місто малих погуляти. Да, якщо на телефон знімати, то тіліпає камеру трошки. Кажу, якщо на телефон знімати, то камеру трошки тіліпає. Так, вартість квитків. Можна фотографуватися. Приїхали по тортик. Здесь сюда, в этом магазине фирмовом Рошен. Именно от Рошена берем торт. А? Думаю, не интересно. Можно даже форум пойти смотреть суши. Что там суши, наверное, Галина? Я хочу к вам на второй Я б сама його схряцала. Можна було. Так я ж конфет брала, багато не бери. Там такий заяць великий в молочному шоколаді, щоб я сама б його б з'їла. Хватить? Акція 15% скидка. По 13,45. Ух ти. Не хочеш такий тім взяти? Ну для Мар'янки. Як у дітці нашому. Ну так давай, тоді візьми. Ну візьми там пару штучок, ну я знаю. Штучок 5. Та не нафиг не надо. На що не надо? Ну ладно. Там драже, ой, ізюм в шоколаді молочному я б з'їла. Так, вибору, звісно, тортов, які беремо. Кілограмовий точно. Апельсиновий, ні, не хочу апельсиновий. Трюфельний рошен не хочу. Груша, карамель. Пражський, ну вже пражський вже їли. Хочеться щось таке. Київський. Ого, київський. Даже кілограми немає 260 гривень. А де золотий ключ? Мільйон тут є. А то маленький. Кілограмовий. Ото? Квадратний, так. Ні. А, да, кілограм. Це ми вже брали Наполеон. Він вкусний. Лимонний точно є. Ну, це дуже вкусний цей Наполеон.
Лимоны. Та не, не, не хуй лимоны. Пряне яблуко. Де лимон? А, пряне яблуко може, ні? Попробувати. Бо ми таке вже брали, може це. Пряне яблучко попробувати. Так. Да. Сидиш так і рано. Це яке число? Червень. Яке сьогодні число? Да? Ага, 27.02. Може верхній перший? Все? Блін, що там не спав. Ось о, такі я б хотіла. Родзинки в шоколаді і мигдаль. Чорниця в шоколаді. Ну, то, звісно, дорого. Мигдаль? Да? Ну, то не молочний, то чорний шоколад, мабуть. А це молочний. Ну, воно ж видно, весь шоколад темний, а це ось видно, що світло молочний, значить. А, є, диви, ось. Це родзинки чи що? Ні, родзинки оце, різний ізюм. А це, не бачиш, длінний, це, мабуть, мигдаль. З чорним шоколадом і з молочним. Ти в стаканчик типу насипати, або в таку, да? Маленьку. А, то кришки. Кришечки. Фундук ось є. Такі самі, які там. А, це що, фундук? В молочному шоколаді. Якщо фундук візьмемо? Це по чому нам? 49-90 грам? А если 50 грамм взять? Ну ладно, короче, так сладостей хватает. Постой. Удать надо. Ладно. І все одно посилка не та, що я думала, не статів для телефона, а чехол для планшета. А ну, подержи, знімай, я хочу зняти. Так. Ага, запечатала. Так. Ура! Вон такі. Мединчина. Ого, вітрюган. Мединчина? Ага. Нічого собі вітрюган. Мединчина. Ніфіга собі, дивися, що в подарок поклали. Стілус. Угу. Крутяк. Так. А як він відкривається? А, так. А стекло? Где? А стекло, звісно, що віддільно я заказувала. Так, хоп-хоп, складається. Так, ну, подставочка. Все. Поїхали. Клас, чистил с подарок. Прикольно. Треба отзыв хороший оставить. Все, запечатай.